Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Оля та Електроінструментів, і з вами Нікдотошний. І на прохання підписників, сьогодні у нас на огляді акумуляторний фрезер від торгової марки «Дніпро-М». Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Луна де ночі, канто пор ті, ту но респонте. Друзі, а також запрошую вас всіх підписатися в нашу телеграм-спільноту. Адже в нашій телеграм-спільноті, як завжди, свіжі інсайди з ринку електроінструменту, можна отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Мінімальні оберти фрезера 10 тисяч, максимальні 30 тисяч обертів на хвилину. Висота ходу фрези із занурювальною базою максимально 60 мм. Максимальна висота ходу з кромковою базою 37 мм. Максимальний діаметр фрези з занурювальною базою 38 мм, з кромкою 37,2 мм. Вставляється даний фрезер тушкою без акумуляторних батарей, але працює від єдиної акумуляторної бази «Дніпро-М». Поставляється даний фрезер в ось такому величезному пластиковому кейсі. Місця просто дуже багато, поміщаються 4-амперні батареї, також 6 ампер-годин батареї сюди без проблем поміститься. Купа всяких відсіків, тобто можна і фрези сюди положити, і будь-що. Сам по собі кейс має металеві замки, а зі зворотньої сторони, як бачите, в петлях має металеві вставки. Як ви бачите, все надійно зафіксовано в кейсі, нічого не вилітає. В комплекті один паралельний упор для занурювальної бази і один для кромкової бази. Також є два пиловідводи, копірувальна втулка. І саме цікаве, що я не бачив, ось такий конус, який відцентровує по копірувальній втулці. Різні ключі, плюс ключ шестигранник. В комплекті дві цанги на 6 і на 8, але відразу хочу сказати, що ця цанга є безпечною. Такі цанги називають безпечними. Покажу, як реалізована ця цанга. По-перше, вона з цієї гайки нікуди не вилітає. По-друге, ця цанга зажимає по всій фрезі, і ця цанга вважається безпечною. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний фрезер в руках, а тим більше ним покористуватись. Давайте для початку дістану фрезер з бази і розповім дотошніше про нього. Відразу, що хочеться сказати, фрезер дуже схожий до мережевого, але після того, коли береш його в руки, розумієш, що тут буде свобода, нема ніяких дротів. В боковій частині фрезера розташований регулятор обертів. Регулятор, до речі, має чіткі фіксації. Це дуже класно, при роботі ніяка швидкість вам не зіб'ється. Плюс зі зворотньої сторони є шкала, тобто показано, на якому положенні скільки обертів. Також, як ви бачите, Дніпро-М вказали, що їхній фрезер йде безщітковий. На самій базі вифрезерована канавка для погруження. Зі зворотньої сторони йде канавка зі шкалою і також йде з зубчиками, щоб погружати в кромочну базу. Покажу безпосередньо, що шкала не намальована, а вибита, і це чути. Тобто з одної сторони в міліметрах, з другої сторони в дюймах. Покажу, як виглядає блокування шпинделя. Тобто на шпинделі є два отвора. Тут встановлена цанга на 6 мм, також та цанга безпечна. Цанга зафіксована, як бачите, в гайці. В народі їх називають не потеряшка. І ще раз повторю, що ця цанга дуже добре зажимає безпосередньо саму фрезу. У нижній частині фрезера, як бачите, є два діода, тобто є LED-підсвітка. Всюди, як бачите, є вентиляційні отвори і також вони служать ребрами жорсткості. На самому фрезері є дві кнопки – включення-виключення і також є кнопка блокування. Тобто, якщо ви не збираєтесь працювати, можна заблокувати фрезер, якщо десь випадково берете, щоб не нажали. Покажу тепер, як виглядає занурювальна база. Корпус бази зроблений із алюмінію. Ручки, як бачите, прогумовані з спеціальною перфорацією. Одна ручка, друга ручка. Також дуже добре, що на базі з чотирьох сторін, як бачите, є мітки, тобто ви собі можете її відцентрувати для роботи. Покажу, як виглядає підошва. Є пластикова накладка. І дуже мені сподобалось різьба, куди встановлюється копірувальна втулка. Як бачите, зроблено з латуні. Така різьба буде служити довше. До речі, безпосередньо в самій підошві, як бачите, є отвори. Тобто цей фрезер можна додатково ще фіксувати до столу. Покажу, що ще на підошві гвинти, які фіксують паралельний упор, всі підпружинені. Це дуже добре, коли ви його не ставите під час роботи, вони самостійно не будуть відкручуватися. Кліпса в даній базі
алюмінієва. Друзі, також покажу, що сама база рухається на бронзових втулках. Ось, будь ласка, з другої сторони. І відразу вам скажу, що по бронзових втулках вона дуже добре скользить, і ці втулки довговічні. У нижній частині фрезера, як бачите, є револьверний упор, металевий нормальний обмежувач, шкала тут зроблена лазерним гравіруванням, і у верхній частині є мікроналаштування. Друзі, от не буду кривити душою, ось беру, наприклад, обмежувач і відразу кажу, що великі справи пізнаються з малих. Хто мене давно дивиться, той знає. Як бачите, безпосередньо на самому обмежувачі торець зробили рівний, і на револьверному упорі, як бачите, торці рівні. Тобто, як ви зрозуміли, упор буде рівно впиратися в гвинт на револьверному упорі. Не буде ніяких взагалі тут люфтів. І також подобається, що з цієї сторони упор плоский, і плоский упор дуже добре буде фіксуватися ось цим гвинтом. Так, давайте покажу, як фрезер фіксується в базу. Раз, і затискаєте. Якщо часом кліпса виробляється, ось тут є гвинт, його можна підкрутити. Так, тепер швидко розкажу, як виглядає копірувальна база. Дуже добре, що ось перед цієї бази йде повністю прогумований. Покажу, як виглядає місце для фіксації копірувальної втулки. І також скажу, що дуже добре, що різьба тут йде латунна. Така різьба довше служить. Покажу, як виглядає підошва. Вона зроблена з такого товстого пластику. І саме головне, покажу, що я замітив, що шестерня, яка регулює фрезер по висоті, також зроблена з латуні. Така шестерня буде менше вироблятись. Кліпса тут металева, але має прогумований носик. Так, давайте покажу, як встановлюється. Раз, і, будь ласка, з цією крутілочкою ви виставляєте собі по висоті і фіксуєте. Зручно? Зручно. Друзі, так, покажу, як відцентровується копірувальна втулка. Ось є конус, ви сюди його вставляєте, і ось там затискається він в цангу, і так ви собі відцентровуєте. Але цим конусом можна відцентровувати тільки в цій великій базі, тобто в кромочній базі він так вам не відцентрує. Хоча я був не прав, можливо, і можна відцентрувати. Так, давайте я затисну центровочний конус в цангу. Так, затиснув, зафіксував трішки. Так, затиснув. В принципі, можна і ось тут відцентрувати. Ставите, конус підтягуєте доверху, центруєте. Давайте все затисну, щоб було класно. Та, можна. Тобто конус підтягуєте доверху, центруєте, і ось так достається ця центровка. Тобто і в малій базі також можна відцентрувати конус. Я тут був неправ, перепрошую, але показав. Так, ну все, хорош трандіти, давайте підключу акумуляторну батарею і послухаємо, як він працює. Мені цікаво, як буде працювати від акумуляторної батареї 2 Ампергодин, тому що багато з людей мають акумуляторну батарею 2 Ампергодин. Давайте на мінімум виставлю. Розблокував, увімкнулася LED-підсвітка. Зараз покажу. Коли фрезер заблокований, ви його не включите. Як ви його розблоковуєте, загорається, бачите, LED-підсвітка. В принципі, працює тихо. Взагалі без вібрацій. Друзі, положив велику плитку, слизьку поверхню, і хочу перевірити фрезер на балансування. Ідеально рівно працює, що сподобалося, що є плавний запуск і миттєва зупинка. Тобто миттєво цей фрезер зупиняється, тобто немає інерції. І хочу відмітити, як ви пару секунд не працюєте, фрезер просто вимикається. Це техніка безпеки. Тобто зараз я його не увімкну, поки не розблокую. Тобто перед кожною роботою треба розблоковувати. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже буду його тестувати. Так, давайте спочатку попробуємо з фрезою працювати діаметром 33,5 мм. На фрезі пише, що вона розрахована на 24 тисячі обертів. Обов'язково, коли встановлюєте фрезу, обов'язково від'єднуєте акумуляторну батарею, це є техніка безпеки. Так, друзі, забув заміряти глибину шпинделя. Дуже цей момент, дуже важливий майстрам. Так,
є. Глибина шпинделя тут становить 32 мм. Тобто це означає, що і надійно фрезу буде тримати, і що люба фреза сюди поміститься. Так, і мені в першу чергу цікаво, наскільки хватить акумуляторної батареї 2 ампер-годин. Батареєю цієї я вже користуюсь другий рік, і мені от цікаво, тому що є майстри, їм також цікаво, чи варто їм докуповувати більші батареї, а можливо і цієї хватить. Роботи я буду робити різні. Ну, друзі, щось з 2 ампер не вибиває. Давайте попробуємо 4 ампер годин. Я так думаю, що з батареї 4 ампер годин більший потенціал відкриється. Кажу відразу, що з батареї 4 ампер-годин він краще працює, відкривається більший потенціал. З двійкою йому важкувато. Можливо, друзі, я там не супер-столяр, але відразу скажу, що фрезерів я тестував багато. І як для кромочника, ще й акумуляторного, нормально має потужності. Я робив практично на максимальній фрезі, тобто з максимальним погруженням це все робив. Та деколи в захист йшов, але якщо я швидко вів, то в захист він йшов. Якщо вести акуратно, він в захист не йде. Підкреслюючи це, що я робив практично на максимальній фрезі. Так, встановлю тепер пальчикову фрезу. Так, дійсно, 2-амперна батарея буде слаба до цього фрезера. Бачите, вона вже сіла. Прошу дуже, дивіться, погружав практично повністю цілу пальчикову фрезу, і з нею навантаження він не відчуває. Єдине, що не рекомендую працювати від батареї 2 ампер-годин, тому що повністю весь потенціал цього фрезера не відкривається. Прошу дуже, погрузав всю фрезу. Так, сіло тільки одне ділення.
stranger, but at least I got... Все, одне ділення. Іде вже в захист. А я вам скажу, я таки попрацював. Друзі, ось такий результат і така продуктивність. Тобто на акумуляторній батареї 4 ампер годин робить набагато краще, потенціал двигуна кращий. І з цієї сторони також трішки попрацював. Загалом, якщо більше так роботи, то треба мати дві акумуляторні батареї 4 ампер годин. А 6 це буде в ідеалі. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, витягнув фрезер з корпуса, відразу хочу відмітити момент, що стоїть капролонова втулка, як бачите, вона поглинає вібрації. Якщо підшипник заклине, він, якщо в ній проверне, її можна буде замінити. Але скажу одне, що сподобалось, що підшипник стоїть тут досить великий. Підшипник від торгової марки C&U і під номером 6002 RS пилозахищений. Відразу видно, що стоїть крильчатка. Також, коли розібрав, стояла ось така пружина тут. Ось так виглядає фрезер усередині. Як бачите, все на підшипниках. Дійсно, безщітковий двигун, крильчатка, плата управління, залита компаундом. До речі, компаунд зараз ставлять практично всюди м'який, його можна розковиряти та полагодити. Стоїть, як бачите, потужний радіатор охолодження. Давайте достану плату. Ось, будь ласка, покажу, що на платі є серійний номер, тобто плата ця йде фабрична, заводська. Всі контакти, як бачите, на термоосадці. Покажу, як реалізований ротор постійний магніт. Є, бачите, балансування. На роторі також є маркування, все фабричне. Позаду якоря також стоїть підшипник C&U під номером 607. І безпосередньо, як виглядають катушки, все файно пролаковано. Ну, претензій тут взагалі немає, зроблено якісно. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати? Скажу відразу, що я вражений, тому що технології не стоять на місці. Я б ніколи не міг подумати, навіть роки 3 тому назад, що буду користуватися акумуляторним фрезером. Ну, порівнювати його до мережевого я б не став. І мережевий буде потужніший. Але враховуючи той момент, якщо нема там світла, мобільність, тобто десь виїхав майстер на об'єкт, достав фрезер, поставив батарею, 2-3 проходи зробив, встановив там вікна чи двері. Тобто, як інструмент допоміжний для майстра, звичайно, його можна використовувати професійно. Головне, щоб вам хватило акумуляторних батарей. Ну і цим фрезером реально можна працювати довго. Вібрацій ніяких на руки нема, працювати комфортно. І єдине, що хотів сказати, що ним так не будеш запиратися, як мережевим. Цим фрезером все ж таки треба трішки працювати з відчуттям. Ну а саме головне, друзі, що свою роботу він реально виконує на 5 з плюсом. Багата, як бачите, комплектація, зручний кейс для транспортування, і мені реально не соромно його рекомендувати от на кожен день роботи.